9:00 в Україні на Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Хворих більше, майже 2800 нових інфікувань ковідом за попередню добу в Україні. Найвища статистика зараження у Києві, на Харківщині, Запоріжжі та на Буковині. Ушпиталили напередодні понад 1000 хворих, 60 пацієнтів померли від ускладнень. Від початку вакцинальної кампанії проти коронавірусу імунізували понад 9 мільйонів 780 тисяч українців. Більше як 4 мільйони з них отримали дві дози вакцини. Український армієць зазнав вогнепального поранення на сході минулої доби. Його стан задовільний, повідомляють у штабі об'єднаних сил. Поблизу Залізного, Водяного і Новолуганського ворог обстріляв позиції Збройних сил з гранатометів, а неподалік Зайцевого застосував стрілецьку зброю. Зафіксовано 7 порушень режиму тиші. Окрім того, біля Катеринівки супротивник дистанційно замінував територію протипіхотними мінами. Більше про ситуацію на передовій в сюжеті Ігоря Ловенка. Бувало, що і днем, і вечором. Три часа бувало, що вони безперервно з мінометів обстрілювали. А так тишина. Ну і як тут без іронії, коли йдеться про режим тиші, а ворог як не дотримувався його, так і надалі порушує всі угоди. Армійці кажуть, жодної доби цілковитої тиші тут не було. З ДШК. Тільки що було, пару раз прострілив. А так в основному, ну, під утро буває, що з міномета стріляють. Передова в районі Авдіївки, і солдати вже буденно відповідають. Так, тут гинуть люди. Скрізь на позиціях меморіальні знаки полеглим українським захисникам. Молоді хлопці, більшість загинули від снайперських куль. Останній віддав життя у квітні. Владислав Мороз, йому було 23. Получається, отак дітей по поясу вилазив і наблюдав за ними. І там дітей і снайпер його зняв. Це Максим, десантник. Йому 25, та вже 5 років хлопець б'ється за Україну. Сам родом із містечка Мирноград, що на Донеччині. І з сумом розповідає, що найменше 5 його однокласників стали на бік ворога. Підняли зброю проти нього і України. І виходить так, що одних вже нет живих, одні там же сидять в тюрмі у них. От так от. У них було таке видіння об этом всьому. От і отримали. А Максим тепер за плечима має досвід запеклих боїв. Каже, побаченого і пережитого на фронті вистачить на цілу книжку. Вийде чималенька. От тільки закінчення своїх мемуарів солдат хоче написати в Донецьку. Ну, взагалі, я хочу, якщо чесно, пройти ще парадом в Донецьке. Тому що, ну, Донецьк – це рідний город, грубо говоря. І всі вихідні там, і пройти парадом по ньому, зайти на той же самий Металург Донецьк. Це мій любимий клуб був. Ми за нього боліли раніше. Не ж що раз за Металург Донецький. От зайти на стадіон, посмотрети, який стадіон там. І все це буде, Максим не сумнівається, бо ж добре знає, яку розруху та поневіряння принесла у Донецьк війна. Половину шахт, ж тут, які були, їх повирізали на метал вже. Металургічні заводи, які були, їх повирізали на метал, все в Росію. Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Семеро українців, які потрапили в ДТП неподалік Любліна, у лікарні в стані середньої тяжкості. Двох з них прооперували. Я нагадаю, мікроавтобус, в якому їхали наші співгромадяни, врізався у вантажівку. Водій не постраждав. Експертиза встановила, що він був тверезий. Попередньо так виглядає, що він заснув, але водій вантажівки десь він не зник. Правда, його там поліція, по-моєму, знайшла. Та вантажівка стояла і не зрозуміло, чому вона стояла. Але, скоріше всього, що ну, ми не маємо ще висновків поліції. Як тільки будемо мати, ми тоді зможемо говорити вже предметно. У Києві затримали 55-річного іноземця, який перебував у міжнародному розшуку. Нацполіції встановили, він причетний до збуту наркотиків, відмивання коштів на території країн Євросоюзу. Там його засудили до 10 років ув'язнення, проте зломисник втік до України і жив за підробленими документами неподалік столиці. Під час трусу в його будинку виявили нарколабораторію, посіви конопель та майже півсотні пакетів із готовим товаром. Правоохоронці встановлюють всі обставини цієї справи. Приватний цвинтар на городі. На околиці Львова на ділянках садового кооперативу директор кладовища поховав понад 300 людей. Мовляв, місця на цвинтарі вже не було. Тепер, коли представники кооперативу свої ділянки приватизували, то разом із землею отримали і могили. Більше розкажуть наші кореспонденти. Мікрорайон Львова – Рясне, комунальний цвинтар. Майже 30 років тому 67 людей отримали поруч із ним по 6 соток землі. Ділянки засадили деревами та ягодами, а 3 роки тому почали приватизацію землі. Розділили, геодезиста викликали,
поставили кілки. Допоки люди збирали документи, щоб приватизувати ділянки, директор кладовища дозволив тут захоронення. За останні 3 роки з'явилося понад 300 могил, кажуть члени кооперативу. У 19-му році почалися масові поховання. Тут почалися масові поховання. І під час пандемії у 20-му році ми зупиняли це, звертаючись в органи місцевого самоврядування. Але, на жаль, це не було зупинено. Щоб зупинити поховання, члени кооперативу навіть дорогу сюди кілька разів перекопували. Ці траншеї були вириті членами кооперативу для зупинення дальшого насування кладовища на земельні ділянки. Але це вже неодноразово було вириті ті траншеї. Вони були знищені технікою. Документи на власність представники кооперативу отримали лише цього року. Частина з них свої ділянки приватизували уже разом із могилами. Приватизація прийшла 25.08.21 року, а поховано вже було в квітні. Ховав людей на цих ділянках, бо на цвинтарі давно немає місць, каже директор кладовища. Втім, жодних документів на право користування цією землею від Львівської міськради він не отримував, тож діяв на власний розсуд. Одне місце тут коштувало 2500 гривень. Що тепер робити із могилами, не знаю. Хто хоче, не викопує. Я не знаю, як далі приймати місце. То зайшло в тупік все. Тобто, розумієте, міська рада не мала би приватизовувати, було там, де вже могили, хоча є. Якщо там далі захотів, хоч би могили відокремити. А як з могилами приватизувати можна? Це в цілій країні такого ніде немає. Що робити із приватизованими разом із землею могилами, не знають і в Львівській міськраді. Тут мають відреагувати правоохоронні органи, і я думаю, що відповідно до їх реакції, скажімо, будуть виявлені ці факти, так, і потім в рамках чинного законодавства будуть вчинятися дії. У поліції через приватний цвинтар відкрили кримінальне провадження. За фактом незаконного зайняття земельної ділянки триває досудове розслідування. Максимальне покарання передбачене санкцією статті – арешт на строк до 6 місяців. Тепер справу з приватним цвинтарем має вирішити суд. Галина Кушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів. Небайдужі українці зібрали третину грошей, необхідних на відновлення костелу Святого Миколая, який горів 3 вересня. А представники католицької громади столиці звернулися до президента із проханням повернути храм їм і пообіцяли його відремонтувати. Хто проти і чому, дізнався Руслан Смещук. Ось агнець Божий, що бере гріхи світу. Ось так зараз відбувається служба в костелі Святого Миколая. Точніше, біля нього. На відновлення пошкодженої під час пожежі будівлі потрібно щонайменше 75 мільйонів гривень. Наразі є майже 6 мільйонів пожертв від бізнесу. Ще до 20 мільйонів зібрали небайдужі українці. Решту додадуть із держбюджету. Попередньо припускають, відновлення храму розпочнуть із середини жовтня. Пожежа не тільки знищила орган та пошкодила будівлю собору, а ще й роздмухала старе протистояння за костел. Ми починали 30 років тому молитися на дворі і вернулися до цього самого моменту. Сьогодні представники католицької громади звернулися до президента і урядовців з проханням віддати будівлю їм. Адже ця вишукана споруда була побудована на початку 20-го століття коштом католиків Києва. І вже понад 30 років віряни та клерики намагаються її повернути. У програмі відбудови зазначено окремим пунктом заміну органу. А це означає бажання Міністерства культури вкотре заморозити питання повернення храму та зробити передання неможливим. У такому разі без концертного майданчика залишиться національний будинок органної та камерної музики. Адже із 70-х років радянська влада перетворила культову споруду на концертний зал. І іншого місця немає. Тож керівництво будинку не готове поступитися костелам і пропонує католикам трохи зачекати. Має бути збудований будинок музики в місті Києві. Туди переходить Національний будинок органної камерної музики України. Після цього переїзду ця будівля залишається у користуванні католицької громади. Але у власності держави, тому що це національна пам'ятка архітектури національного значення. Представники ж католицької громади наголошують, якщо собор передадуть у їхню власність, вони обіцяють повністю відновити споруду власним коштом. Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов, телеканал «Інтер».
У світі за добу виявили 520 тисяч людей, хворих на коронавірус. 8,5 тисяч померли. Лідери за темпами поширення ковіду – США, Індія, Велика Британія, Іран і Туреччина. У Сполучених Штатах повідомили, що хоча б одну дозу протиковідної вакцини в країні отримали 75% населення. А Словаччина, Чехія і Австрія вирішили дозволити громадянам колоти третю дозу. Щоправда, додаткові щеплення можна буде зробити через 8 місяців після основних. І спершу вони будуть доступні пацієнтам із групи ризику. Бельгійські медики протестують. Люди вимагають більше грошей, попри те, що на час пандемії влада виділила додаткові кошти на премії і заробітні плати. Олена Абрамович продовжить. Їм аплодували в перші місяці пандемії, проте за оплески їжі не купиш, нарікають бельгійські медики. Їхні зарплати невиправдано низькі порівняно з тим навантаженням, з яким вони зіткнулись під час спалаху коронавірусу. Ми працюємо кожен за п'ятьох, не покладаючи руки. Нам хочеться, щоб ми отримували за якісну роботу належну винагороду. Обсяг роботи зріс у рази, а зарплатню не проглядали вже 30 років. За весь цей час у виплатах медикам збільшувалися тільки коефіцієнт індексації, хоча реалії дуже змінились. Технічне навантаження, коли ми стикаємося з пацієнтами, не зареєстрованими в системі, і час, витрачений на розмови з ними, не беруть до уваги. На протести медики виходили і торік. Найгучнішою виявилась маленька акція з коридором ганьби, яку минулого травня влаштували для глави уряду. Коли прем'єрка вперше за 2 місяці епідемії відвідала лікарню, щоб поцікавитися, чи все в них гаразд, демонстративно повернулися спиною. Так само, як влада відверталась від них багато років. Після того бельгійська влада таки пішла на певні поступки. 400 мільйонів євро виділили на нові робочі місця, дали по 900 євро одноразової премії та ваучери на 300 євро для купівлі харчів. Окремо 500 мільйонів на зарплати. Та в підсумку це збільшило суму лише на 6%. Медики сказали, що цього замало. Створили нову профспілку і знову вийшли на протест. Ми не можемо просто сидіти вдома. Ні, ми повторюємо. Проблема є. Медсестри втомились. Ви нас недостатньо захищаєте. Ми потребуємо кращої підтримки. У лікарні нам нічого не кажуть. Принаймні, я не чула жодних новин. І тому нам треба щось робити. Брати вихідний, щоб прийти на демонстрацію. І показати, що нас багато. І ми вимагаємо змін. Через низькі зарплати професія медсестри в Бельгії стає дедалі менш популярною. Влада країни вирішила виділити 100 мільйонів євро на підвищення фахової привабливості. Та новинні сюжети на місцевому телебаченні про незадоволених медиків зводять ці зусилля на нівець. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». США намагаються домовитися з талібами щодо продовження евакуації з Кабула. Зокрема, для американців та афганців планують організувати чартерні рейси. За інформацією Associated Press, у Талібані пообіцяли дозволити вільно виїхати з країни людям, які мають належні проїзні документи. Зараз в Афганістані перебуває майже сотня громадян Сполучених Штатів, охочих залишити країну. Через повені в центрі Мексики загинули 17 пацієнтів лікарні. Вода пошкодила систему енергозабезпечення шпиталю і вимкнулися апарати кисневої терапії. За словами свідків, усе трапилося за лічні хвилини. Решту пацієнтів доправили до інших медустанов. Стихійне лихо спіткало місто Тула. Через рясні дощі розлилася річка. Від підтоплень потерпають і інші регіони країни. Зокрема, під водою опинилося передмістя Мехіко. Там потонули 2 автомобілістів. Лісові пожежі вирують на північному заході Іспанії. Вогонь знищив майже 1000 гектарів насаджень. Зокрема, потерпає регіон Галісія. Там вогонь наблизився до населених пунктів і заблокував проїзд деякими автошляхами. Нині на місцях працюють десятки загонів рятувальників. До гасіння залучили гелікоптери та літаки. В уряді країни не відкидають версію умисного підпалу. У Кувейті взялися зачищати найбільше звалище автомобільної гуми у світі. Там відкрили завод для її перероблення. Тепер саме туди звозять усі шини. І що виходить з уживаних покришок, дивіться. Залишити шини від автівки просто посеред пустелі. Саме так у Кувейті позбавляються старої автомобільної гуми. Через це в країні утворилося найбільше звалище шин у світі. Там їх нарахували понад 42 мільйони.
Однак тамтешня влада таки звернула увагу на проблему та почала працювати над її розв'язанням. У Кувейті наприкінці січня поблизу кордону із Саудівською Аравією збудували перший в країні завод із перероблення шин. Нині туди зі звалища транспортують гуму. За цих півроку ми перевезли 25 мільйонів шин. Це трохи більше, ніж половина від усієї кількості. Весь процес забезпечує уряд країни. Потужності підприємства дозволяють переробити 3 мільйони гуми за рік. Згодом вторсировину використовують для виробництва гумового покриття. Цей завод справді допомагає довкіллю. Ми вже почали експортувати велику кількість гумового покриття до різних країн. Його широко використовують для облаштування дитячих майданчиків та подвір'їв біля приватних будинків. Натомість у Кувейті вже працюють над відкриттям нових таких заводів. Зокрема, представники влади зазначають, хочуть стати світовим центром із перероблення шин. У планах за допомогою спеціальної технології внаслідок переробки гуми виробляти пальне. Ми хочемо впровадити технологію піролізу. Завдяки цьому ми зможемо добувати сажистий вуглець і мазут. І саме з мазуту після додаткового перероблення ми отримуватимемо високоякісне диспальне. А сажистий вуглець використовуватимемо як сировину. І поки щодня зі звалища виїжджають понад 500 вантажівок зі старими шинами, в країні радіють. Кажуть, нарешті проблему з гумовим кладовищем почали розв'язувати. Бо під час пожеж, які на ньому час від часу трапляються, в повітря потрапляє величезна кількість отруйних речовин. Зокрема, бензол, арсен і діоксини. А це, на думку екологів, у разі сильного займання може призвести до екологічної катастрофи. Та тепер у Кувейті сподіваються, що справи підуть на краще. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Четвірка альпіністів голіруч підкорила хмарочос у французькому діловому кварталі «Ля Дефанс». Очолив квартет відчайдухів «Людина-павук» Ален Робер. Сходження на 187-метрову будівлю присвятили французькій легенді кіно Жану Полю Бельмондо, який часто сам виконував ризиковані трюки у фільмах. Про цю акцію четвірка домовилася в соцмережах, спеціально до неї не готувалася. Після підйому скелелазів уже традиційно ненадовго затримала поліція. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.